23 березня уряд підтримав постанову, згідно з якою обласні адміністрації мали скоригувати отриману держсубвенцію і виділити кошти на оплату медикам. Загальна сума становила майже 905 мільйонів для всіх регіонів. Але жодних грошей за обіцяну роботу із хворими запорізькі лікарі, як і їхні колеги по Україні, так і не отримали. Люди возмущены, люди негодуют, они работают действительно в нечеловеческих условиях, это очень тяжело. Извините, мы говорим о марте, а уже прошел апрель, и уже мы живем в мае. До цього виплати медпрацівникам спочатку перекладали на місцеві бюджети, де коштів і так бракує. Незважаючи на це, на початку запровадження карантину Запорізька міська рада виділила майже 100 мільйонів гривень на боротьбу із коронавірусом. Крім того, влада обласного центру надає медикам необхідні засоби захисту та закуповує сучасне оснащення, попри дефіцитний бюджет та відсутність допомоги від держави. Ти казалось би, що тут сложного, да? Можно заплатить людям эти деньги, так как положено. Но все документы, которые принимались, они моментально перекладывались на плечи органов местной власти. Вот органы местной власти должны это сделать, должны выплатить. Это звучало, мы возмущались, опять же обращались, что это все-таки средства из державного бюджета. Например, мое мнение, что органы местной власти сейчас прикладывают максимум усилий для того, чтобы оснастить наши лечебные учреждения и средствами защиты, и аппаратами, и всем необходимым. На сегодняшний день появилось четкое разъяснение Держпраці, что за март месяц, не по годину, а за весь рабочий час оплачивается заработная плата медика в размере 3 окладов. А в апрелі місяці оплата буде осуществляться через НСЗУ. Обурені медики запорізьких лікарень звернулись до обладміністрації за поясненнями щодо 300% доплат. Адже за березень область заборгувала міським медзакладам майже 1,5 мільйона гривень. Без надбавок залишились працівники 1-ї та 9-ї лікарень, а також 10-ї поліклініки. На сьогодні ми не отримали жодної копійки з державного бюджету на виплату 300% в березні місяці. До області надійшла медична субвенція, але при розподілі місто Запоріжжя з неї не отримало нічого на доплату медичним працівникам. Ми з цієї субвенції отримали тільки кошти на інсуліни. В обладміністрації заявили, у березні на 100% профінансували лише 3 обласні інфекційні лікарні – у Запоріжжі, Мелітополі та Бердянську, бо тільки там були перші хворі. Крім того, у квітні на позачерговій сесії виділено на медзаклади майже 119 мільйонів гривень, з яких теж обіцяли потрійний оклад лікарям. Однак жодні кошти до медиків не дійшли. Кошти були виділені на сесії. І це не означає, що вони одразу всі були розподілені, тому що це кошти, які будуть наповнювати бюджет на протязі останніх місяців цього року. Да? Ті кошти, які на сьогоднішній день оплачуються, ви можете дати, я вже казав журналістам повністю письмово, ми надамо вам розшифровку, вони так само виділяються і на 300% доплати. А от вже за квітень виплачувати надбавки лікарям буде Національна служба здоров'я України. Міські лікарні загалом повинні отримати понад 9 мільйонів гривень. Ці кошти планують нарахувати наприкінці травня. Євгенія Вертій, Ілля Гірник, телеканал Z.